А ми продовжуємо випуск. Життя до 1 квітня. На Дніпропетровщині виходить запас ліків для тих, хто потребує постійного гемодіалізу. Їх вистачить лише до кінця місяця. А нові закупити не можуть через бюрократію. Фірма-постачальник, послугами якої не користуються, подала позов до антимонопольного комітету. Торги заблоковані. Люди, які зібралися на акцію протесту, всерйоз хвилюються за свої життя. У департаменті ж охорони здоров'я додають, проведення нового тендеру зазначеною фірмою затягнеться на декілька місяців. До того ж, у їх асортименті нема усього спектру необхідних хворим розчинів. Та й просто замінити постачальника обладнання не можна з фізіологічних причин. Не все підійде. Ви розумієте, скільки я можу прожити без раствору? Замінити одну фірму на другу не так просто. Це потрібно відміняти тендери, об'являти заново. Ми потратимо 2 місяці. Просто переключитися на фірму Фрезениус ми теж не в силах, тому що у нас є письмо МОЗ, яке говорить про те, що ті катетери, які стоять в брюшній полості наших пацієнтів, вони не адаптовані одна фірма до іншої.